Любиш біг? Приєднуйся до спортивної події Києва. Інтерспорт Run UA 2018. 9 вересня на Хрещатику. Реєструйся вже зараз і вирушай на дистанцію 2, 5 та 10 кілометрів. Змагайся за студентський кубок у сімейному чи дитячому забігах. Біжимо разом! Титульний партнер – мережа спортивних магазинів «Інтерспорт». Генеральний партнер – мережа торговельних центрів «Епіцентр». Інтерспорт Run UA 2018. Деталі на сайті. Інтерспортран.орг.